Ви що хочете? Ви хочете примусити уряд відкликати цей законопроект і писати новий? Абсолютно правильно. Ви готові? Ви готові до такого сценарію? Така логіка відбувається вже протягом останніх там 4-5 років. Якщо згадати про історію цього законопроекту, це досить важливе питання. 30 секунд. Він був ініційований Юлією Володимирівною Тимошенкою в 98-му році. І було своє завдання дано прийняти цей закон. З тих пір відбувається проста річ. Ми або закон відкликаємо, або його допрацьовуємо. Допрацьовувати можна ще 5, 10, 15, 20 років. В даному випадку потрібно прийняти рішення. Ми хочемо, щоб сучасна торгівля в Україні розвивалась, чи не хочемо? Чи будемо розповідати казки для того, щоб вона стояла на місці? Головне, аби ви знайшли, і не лише ви двоє, між собою спільну мову.